Добра, лагідна і весела собачка. Представники цієї породи ладнають з незнайомими людьми та будь-якими тваринками. А ще цуцики – природжені дослідники незвіданого. Під час прогулянок бігель зазвичай так і норовить відв'язатися і втекти. Тому краще тримати його на довгому повідку. Бігель просто обожнює людей і обов'язково знайде привід привернути до себе увагу. Якщо господар відмовиться пограти зі своїм улюбленцем в активні ігри, то цуцик може витратити свої сили на найвитонченіші пустощі. Наприклад, погризти меблі, вкрасти й заховати речі або просто не слухатися команд господаря.